Священик Меджибіської громади, настоятель храму у фортеці протоїерей Петро Лиськів розповідає, церква благодійністю займається постійно, а від початку повномасштабної війни з Росією до волонтерства в громаді долучаються всі, хто може допомогти. Збираємо продукти, по можливості люди збирають продукти, робимо відправлення і на передову, на фронт, робимо відправлення в ці міста, які постраждали внаслідок війни, тому що люди там по декілька днів не мають що їсти, тобто потрібно ділитися. Волонтери з Києва приїхали по продукти тривалого зберігання й овочі в Меджибіж. Зі слів одного з них, Віталія Білецького, цей гуманітарний вантаж вони мали доправити в населені пункти на Київщині. Це сьогодні у нас такий вояж, щоб надати допомогу тим, хто потребує, тим, хто переселений сьогодні з Бучі, там, з Гостомеля, з Ірпеня. Є міста такі, як Ставутич, є от напрямок до Сухолуччя, куди не дотягуються селфі-палки та інші до руки. Да? Але люди там дзвонять і просять допомоги. Просять допомоги Херсон. Ми збираємо взагалі-то скрізь. Так, люди привозять, підприємці привозять. До повномасштабної війни з Росією, каже Віталій, співпрацювали з заповідником Межибіж. Займалися в мирному житті та збереження культурної спадщини. Це наші друзі. Тепер, каже, разом волонтерять. Робимо те, що повинні робити кияни, громадяни. Допомога тим, хто не може себе сам врятувати або сам себе обслужити. Та згадує, як не могли доправити гуманітарний вантаж в оточений ворогом населений пункт, тому чекали людей, які намагалися врятуватися. Старі наші, да, поважні люди, діти покидали батьків. Між селами ми чекали просто нашу подругу, котрі виходили 2 доби з дітьми по полях. Під градами. Священник Петро Лиськів каже, від усіх благодійників, з якими співпрацюють, просять надіслати фото чи відеозвіт, аби впевнитися, що допомога надійшла в місце призначення. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.